Вітаю, це програма «Депутатський вісник». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітала Галина Кульчинська, депутат Рівненської міської ради, фракція «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Я вас вітаю на нашій студії. Галина Григорівна, ви окрім того, що є депутатом Рівненської міської ради, ви також заступник міського голови Рівного. Не можу вас не спитати, користуючись нагодою, не так давно у нас в Рівному була, не знаю, називати це епідемією, не епідемією, ситуація, але принаймні паніка серед людей з гепатитом А. Яка нині ситуація? Воду з крана вже можна пити, чи її можна було пити? Щодо води з крана, моя позиція особиста, я ніколи її не п'ю. От для мене це, а мій чоловік п'є і каже, ти не розумієш, у нас артезіанська вода, вона найкраща в Україні. І п'є все життя, і в мене це викликає, це вибір кожної людини. Да? Я вам скажу наступне. Та ситуація, яка була з гепатитом А, чи мали ми далі хворих людей на гепатит А? Мали. І це абсолютно логічно, тому що переважна більшість цих випадків – це сімейні випадки. Ви знаєте, що інкубаційний період, там, по-моєму, 21 день. І якщо ви в дуже тісному контакті із одної сім'ї, і це дуже важливо для лікарів, вони завжди це відслідковують, це в основному випадки із сімей, де були перші хворі гепатитом. На сьогоднішній день на цей тиждень є іще, по-моєму, двоє захворівших на сьогоднішній день не з сімейних. Так, не з сімейного середовища. Чи є це загрозливим? Я говорила про це з виконуючим обов'язки головного інфекціоніста паном Стрепчиним. Він каже, ні, говорити про якісь того, що інфекція все-таки була, є інкубаційний період. Ну, от ситуація є такою. Чи є з цього приводу якась паніка? Абсолютно ні. Ми кожен день спілкуємося із лікарями, і з паном Морозом. Все нормально. Ну, от, власне, з цього приводу, що паніка була, що це заражена вода у нас в кранах. Ні, і таким чином це я скажу вам, Слава, давайте навіть якщо ви не медик і не спеціаліст, є проста логіка. Якби це було так, кількість людей, які захворіли, це були б просто, ну, в десятки разів більше. Ні. Угу. Тому тут навіть здоровий глузд і очевидно, що ні. Говорячи далі з вами вже про болячки, також нещодавно всі ЗМІ облетіла інформація про те, що дитина менінгітом захворіла. Чи було далі розповсюдження і чи є у вас інформація, що з тою дитиною наразі? Є інформація, це хлопчик 4 роки, ми знаємо, переживали батьки, де в садочку була ця дитина, але я вважаю, що я зробила дуже правильно, ми на наступний день зібрали всіх фахівців, покликали пресу, і таким чином ми зняли будь-які питання і будь-які домисли, які можуть відбуватися в соцмережах. Моя позиція дуже проста. Є відповідний факт або відповідна ситуація, збирай спеціалістів, ті, які можуть компетентно коментувати цю ситуацію, і давай їм слово. Все. Тоді всі домисли, всі доброзичливці в соцмережах, їм просто немає що робити. Ситуація з цим хлопчиком, він сьогодні вже виписується, інших випадків немає. Це достатньо рідкісне захворювання. Я не буду зупинятися. Ви знаєте, тоді на прес-конференції багато хто коментував, звідки береться ця ситуація, як дуже важливо вчасно її виявити і не займатися самолікуванням. Ще раз говорю, хлопчик, якому 4 роки, пройшов курс лікування, з ним все нормально і все в порядку. І так, як сказали мені, бо я кожен ранок запитую, він виписаний. І нових випадків немає? Ні, так? Ні, жодного нового випадку немає. Я знаю, що от в сусідніх регіонах зараз таке болюче питання – це кір. У Рівному яка нині ситуація? Жодного на сьогоднішній день, жодного захворювання на кір у нас не зафіксовано. Я знаю, що є дійсно по засобах масової інформації, показують локально, чи на Волині, чи там в інших містах є така прямо десятки захворюваності на кір. На сьогодні в Рівному цього немає. Безперечно, ситуація пов'язана з тим, що, ви пам'ятаєте, декілька років тому була така ціла хвиля і ціла купа закликів не робити щеплень, в тому числі і проти кору. От воно дає певні свої
На сьогодні ні, в Рівному все спокійно. Дай Боже, щоб так далі було. Галина Григорівна, не можу вас не спитати, ви самі кажете, що галузь освіти ваша, можна сказати, профільна. Батьківські кошти в освітніх закладах. Сьогодні от читаєш стрічку новин, там батьки скаржаться, там батьки скаржаться, там щось не так, там дитині щось не додали, бо батьки не здали. Угу. Власне, це трошки питання може, на мою думку, вирішити новий закон про освіту. У Рівному нині яка ситуація з батьківськими коштами і чи буде вона змінюватись? Моя позиція, і згідно законодавства, і особисто як профільного заступника, дуже проста. Ми озвучували це на всіх нарадах з завідувачками, з директорами шкіл. Є відповідні письмові циркуляри під підпис всім керівникам навчальних закладів. Є закони, які дозволяють інші джерела, так, збирати благодійні внески, в тому числі і батьківські кошти. Угу. Треба розуміти просту річ. Ніхто з керівників закладу, школи, садочка, виховательки, класні керівники не мають мати відношення до цих коштів. Це виключно рішення опікунської ради або, як говорять, батьківського комітету. Це виключно батьки спільно з адміністрацією. Вони можуть запитати. Адміністрація може попросити. Дивіться, у нас тут за міські кошти, я умовно моделюю ситуацію, поставлено от стільки вікон, нам дуже не вистачає іще от. Або нам просто не жить без цього от плазменного екрану. Це коштує стільки. Якщо ми з кожного класу, і відповідно, ми дуже вас просимо, якщо батьки погоджуються, і вони це роблять часто, да, бо є різна ситуація. Но для цього батьки повинні розуміти, для чого це закладу ніколи не вистачить всіх бюджетних коштів, бо тоді треба забрати в ЖКХ, в медицини. Розумієте, бюджет він не гумовий, зрозуміло. Mm-hmm. На основні речі, на важливі, дає кошти місцевий бюджет. Є інші речі, які недофінансовуються, і адміністрація може звертатися і просити, і так часто роблять. Коли заходять, приїжджають з інших міст або закордонні делегації, заходять в наші садочки, навіть я сама, це просто неймовірно. Це великою мірою дякуючи батькам. Що важливо? Ніяких коштів на руки завідувачкам, вихователям і ще чим збирають їх батьківський комітет. І якщо батьківський комітет або опікунська рада каже, ні, Марія Іванівна, вам не треба третій плазмений екран, то вона ніколи в житті цього купувати не має і не має права. І ще дуже важливий момент. Обов'язково мають бути звіти про використання батьківських коштів. Я слідкувала за соцмережами і, по-моєму, Олена Пінчук правильно задавала колись питання, а чого в одних дошкільних закладах, ось приклади цих закладів, звіт отакий, а в інших отакий, або й немає. Так ось, закон новий про освіту зобов'язує, і ми це робимо, наголосили, до 1 грудня на сайтах кожного навчального закладу, кожної школи, кожного садочку має бути повний звіт, бо раніше не було цієї норми. І батьки, які самі збирають кошти, я от відразу відповідаю на запитання, які самі збирали кошти і ними розпоряджаються, мали право сказати – а ми можемо вам не ми звітуємося перед батьківською громадою. І це наше право опубліковувати звіт чи ні? Того, що це ми збираємо, це наші кошти. І ми вирішуємо, виставляти чи це саме. Це теж могло бути аргументом. Тепер закон зобов'язує. Є норма закону, і до 1 грудня вже залишилось зовсім мало. Всі навчальні заклади міста Рівного, школи і садочки, ми про це наголосили, всі готові, оприлюднять повний звіт. Тепер це вже обов'язок.
Розумієте? І про бюджетні кошти, скільки отримав кожний заклад і на що, і про батьківські кошти. Так що абсолютно тепер уже оцих речей якихось недомовлених не буде, і це правильно. Тому чекаємо звітів кожен батько, кожна мама в тій чи тому чи іншому навчальному закладі зможе буде подивитися, по кожній копійці мають відзвітуватися і бюджетних, і батьківських коштів. А що робити з таким тоді поняттям, як, назвемо це так, неоголошена, можливо, дискредитація дітей, батьки яких з тих чи інших причин, фінансових чи просто переконань, не хочуть здавати кошти там на потреби, коли батьківський комітет от вирішив там придбати телевізор чи там шафу нову чи ще щось? Нема ніякої дискредитації. Ну, я так моделюю. Послухайте, ситуацію. Нема ніякої дискредитації, це ваше право. Це ваше право. І тут ніхто нікого не може абсолютно заставляти. Я не хочу або я не можу. А є ще багато рішень батьківських комітетів, які самі звільняють. Тому що в кожному класі є діти, яким скрутніше, скажімо так, коректно живеться. І які в іншій ситуації життєвій, ніж більшість дітей. І батьки самі кажуть, все, навіть мови бути не може. І це прекрасно. Це взаємодія і комунікація батьків як колегіального органу, який може приймати ті чи інші рішення. Якщо хтось каже просто, а я не хочу і не буду, і не це, ви ніякої дискредитації, ви не знаєте все. І тут, це абсолютно добровільна річ. Абсолютно. Но рішення має прийматися спільно. Кошти витрачають батьки. Звичайно, вони радяться з адміністрацією. Адміністрація може їх просити, звертатися до них. А батьки кажуть, а ні, а ми от хочемо, я умовно кажу, моделюю ситуацію, щоб по 10 вазонів було на кожному вікні в коридорі нашої школи. Їхнє право. Все. Ну, власне, це я запитала до того, буквально вчора бачила сюжет, що в одній з львівських шкіл, власне, дитина, другокласниця прийшла, і мамі сказала, що от мама там не здавала на нову шафу гроші. І їй потім вчителька її там речі взяла, просто дала стілець, щоб дитина туди речі свої склала, бо якби не здавали батьки, то і дитині тепер немає де повісити. Власне, в школі цю ситуацію спростовують. Кажуть, що дитина сама це все вигадала, дитина в сльозах, там в школу йти не хоче. От за це я, власне, питала. А я скажу вам так, Слава, давайте коротко скажу. Якщо така ситуація дійсно була, що не факт, так? Але якщо була в цій львівській школі, на мою відповідальність, нерозумний педагог. Нерозумний педагог. Завжди можна знайти мову з батьками. І в першу чергу треба ставати на захист дитини і її відчуття. Батьки можуть між собою чубитися. Це буває. В нас зараз такий складний, непростий час. Але отам, за межами школи, поговорили, подискутували. В школі діти не повинні бути свідками цих речей. І тут залежить все від педагога. Якщо педагог розуміє ці речі, я впевнена, переважна більшість розуміє, такого ніколи не буде. Ось і все. Власне, від освіти так трошечки відійдемо вже. Нещодавно в Україні відзначили чергову річницю Голодомору 32-33 років. От, на вашу думку, чому взагалі це потрібно відзначати? Чому це потрібно пам'ятати? Це ж таки вже, скажімо так, трагічна сторінка, так. Це, трагічна сторінка, але, власне, в сучасній українській історії також зараз багато трагічних сторінок можна називати. Дуже цікаве питання. Але насправді дуже важливе. Що показують нам геноциди? Геноцид українського народу, Голодомор 32-33 років, визнані більше, ніж 30 країнами світу. Ми з вами знаємо в історії три найбільші геноцида. Це геноцид вірменського народу, геноцид ізраїльського народу і геноцид українського народу. Який важливий висновок із цих речей, в тому числі із геноциду Голодомору українського народу? Дуже важливо розуміти наступну річ. Так, безперечно, ми вшановуємо пам'ять мільйонів загиблих людей. Але головний висновок, наш з вами і розуміння, повинен бути наступним. Нація,
яка не має своєї держави, приречена на вимирання. Розумієте? Геноцид українського народу і української нації 32-33 років і інші, які були, відбувалися тоді, коли не було української держави. А тепер я вам перевожу паралель з вірменами. Це так само було. Це не було вірменської держави. І так само Ізраїль, велика, Друга світова війна, це так само не було держави Ізраїль. Розумієте? От оце головний висновок цих речей. Якщо нація не має своєї держави, вона нікому не потрібна. Вона беззахисна. В цьому і велике усвідомлення ролі держави як великого і важливого інструменту захищати своїх людей. Тому ці речі дуже важливі, їх треба пам'ятати. І в тому числі усвідомлювати оцю державницьку місію, місію держави, яка має виконуватися по відношенню до людей. От тому це важливо, в тому числі. А ось важливо, щоб люди розуміли це. Між місією держави, власне, і простою, звичайною людиною. От до річниці Голодомору відбуваються заходи, там громадські організації, там міська влада так. щось організовує, власне, по телебаченню, там свічки, ролики. Ви кажете, це важливо, це треба пам'ятати і треба усвідомлювати. Mm-hmm. Проте в цей день, ідучи по місту, от також напередодні закликають всіх запалити свічу пам'яті і поставити вікно. Ідучи по місту, ну, відверто кажучи, це поодинокі свічки. Ну, тоді питання, чи насправді це треба людям зараз? Ви не можете звинувачувати людей в тому, чого можливо та ж таки держава через різні форми і через різні канали не належно до них донесла або навіть зачепила і спонукала. В питанні, в якому ви задаєте, воно присутнє, я теж це помічаю, хоча я ставлю свічку і я так само дивлюся біля мене великий банальний будинок, і я їх там бачу, ну так, а хочеться так, щоб в кожному вікні. Розумієте, отут ми вже йдемо через не усвідомлення, а через велику емоційну складову. Свічка на вікні – це твоя емоція, це твій жаль, це твоє стиснуте горло, це твій сум. І це дуже просто. Те, в кожного є свічки, постав її на вікно. Але емоція, вона має настільки тебе зачепити, щоб ти навіть на підсвідомому рівні хотів це зробити. Мені здається, що уже в наступному році може бути інакше. Я, можливо, помиляюсь, але накінець-то. В суботу відбулася всеукраїнська телевізійна прем'єра фільму, знятого за великі закордонні гроші, іноземного фільму з іноземними акторами «Голодні жнива». Фільм, який має визнання в багатьох країнах, і це дуже емоційна картина, дуже щемна. Коли ці знаєте, я вам скажу чесно, от мені багато в чому імпонує справжній український президент Віктор Ющенко, але я йому особисто від себе дорікаю в одній дуже важливій речі. Він не знімав українські фільми в форматі блокбастерів. Це треба було робити, тому що фільм і кіно – це взагалі надзвичайно великий емоційний і доступний вплив на людину. Розумієте? От тоді треба було відразу знімати фільми, і ще, можливо, все ж не з таким дорогим Бредом Пітом, в ролі якогось упівця нескореного, розумієте? Це важливо, і робити це в сучасному, стильному, доступному для молоді формати, для того, щоб ця емоція, а фільм – це завжди емоція, це великий вплив, і тоді ви залишається це в вас назавжди. От моє переконання, ви знаєте, Слава, що назавжди в генетичному коді української нації залишиться мелодія Плевакача. Все. Це емоція, звичайно, але вона підкріплена речами, які, ну, які ти уже, тепер подивіться, як тільки у вас уже в різних там аранжуваннях звучить Плевакача, це завжди стиснуте горло, це завжди сльози.
А оцей емоційний вплив, він надзвичайно важливий. І держава повинна фінансувати в кіно, в музику, в культуру, щоб в тому числі важливі для держави речі люди сприймали через таку велику і важливу і щемну емоцію. Тому, можливо, от цього не відбулося. Розумієте, це якщо про свічки. Угу. Ми усвідомлюємо, ми приходимо на молебні, на речі, які відбуваються, ви самі сказали, і міська влада робить завжди біля, і робила біля Покровського собору дійства, які є щемними, і багато людей приходить. Але, якщо говорити про широкий загал, треба емоційно людям показувати і давати те, що вони запам'ятають на все життя. Мені здається, що ось цей фільм, накінець-то, за часи незалежності художній, знятий на достатньо високому рівні, і знятий красиво, і по-сучасному, «Голодні жнива», він, можливо, оцю таку емоційну ін'єкцію зробить, і це буде відбуватися. Тому що ми і говоримо, ми і закликаємо. Ну, тут почув, там забув, коли це не пройшло таким електричним током, через твоє сучасне сприйняття, то це завжди буде інакше. А вам не здається, що, от на вашу думку, тобто таке відчуття, коли є емоція, немає емоції, от ви кажете, плине каче, коли люди чують, в них там серце стискається, адже це пов'язано з подіями, свідками яких, по суті, ми всі зараз є. А тут ми говоримо про 32-33 рік, ну, ті події ми чули в кращому випадку, нам розповідали наші там батьки, дідусі, бабусі, прабатьки. Ну, якби це вже історія, яку ми не пережили, свідками якої ми не були, і, можливо, і не варто тоді в людях шукати тих емоцій. Я повертаюся до того, що я сказала на початку. Чому відзначення і усвідомлення Голодомору таке важливе? Тому що ти тоді усвідомлюєш необхідність, що таке для тебе держава, хто захистить народ, націю в ситуації ось такій, яка була, так? Чому держава повинна робити це? Я з вами погоджуюся, ми не переживали і весь цей совєтський період, і за часи незалежності нам не дали можливість в сучасних форматах пережити це, розумієте? Коли вам показують сучасне кіно, як це було тоді? Що ми маємо? Ми маємо жахливі кадри документальні Голодомору. Вони такі, вони дуже жахливі, але вони правильно, вони роблять, підтверджують вам факт. Ми віримо в це, ми розуміємо, цьому є документальні свідчення, в тому числі і кінематографічні, так, які там були ці кадри. Але пережити, ви правильно сказали. Чому ви завжди, чому кіно має такий великий вплив? Воно розказує історію. Історію от в «Голодних жнивах», в жнивах є весілля, є молоді люди. І що відбулося? Як це відбулося? І ви тоді краще це пускаєте в своє серце, в свої нерви. І це нікуди не дінеться з вас. Пройде десяток, два, три років. Но Майдан Гідності – це уже зафільмовані речі, оце жахливе, коли носили труни, ви пам'ятаєте? І коли мільйони оцих включених мобільних телефонів, цих ліхтариків, і ця пливе кача, і це вже буде сприйматись по-іншому. Тому що це зовсім інші кадри, розумієте? І так само фільми знімуть і про ці майдани. Но коли вам просто говорять сухими фактами, слава, а коли художній фільм показує через історію хай придуману, привидуманих людей, особистих стосунків. І коли ви бачите очі, коли ви бачите історію подихів, це, ну, оце і є те, що залишається. Це обов'язково треба робити. Обов'язково. Якщо говорити за історію, от у нас в Рівному, можна сказати, така оголошена, неоголошена війна, там протистояння будівельників там з владою, з контролюючими органами, хто що де буде будувати, не буде будувати. Також я так спостерігаю, якщо слідкувати за новинами, що в місті відбувається, у нас назріває якесь таке протистояння пам'ятників в місті. У нас пам'ятник Бандері планують, у нас пам'ятник, знаю, Бульбі
Боровцю планують. Це що буде поставлене? Також планують десь виселити пам'ятник Дундича разом з його могилою. Ці от два пам'ятники, що планують поставити, вони хоч не рядом будуть стояти? І куди дівати Дундича тоді? Дійсно, є рішення сесії міської ради про те, що є вже виділене місце. Ви знаєте, це біля ресторану «Істанбул», там, угу, де вулиця Степана Бандери, про те, що там перед входом парк Шевченка є відповідний камінь, який говорить про те, що там буде пам'ятник Степану Бандері. І є рішення сесії міської ради і доручення про те, щоб управлінню відповідному прорахувати, як це має відбувати, скільки це має коштувати коштів. І знову піднімається питання, ви праві, піднімається обласною радою, є відповідні листи до міської ради про те, щоб місто виділило кошти на співфінансування пам'ятника Бульбі Боровцю. І, направду, є електронна петиція щодо знесення пам'ятнику Олеку Дундичу і ексгумації його, його ексгумації. Я скажу вам наступну річ. Якщо ви мене запитаєте, мене особисто, який треба пам'ятник зараз і вже, то моя особиста думка наступна. Ми обіцяли, і в силу певних обставин, я не буду зараз на них зупинятися, до сих пір не виконали свою обіцянку і своє зобов'язання дружинам, мамам і сім'ям загиблих Небесної Сотні і сім'ям загиблих в АТО. У нас так само є це означене місце, це за кінопалацом Україна на бульварі Незалежності. І, на мою думку, якщо говорити про встановлення пам'ятник, то ми маємо виконати це зобов'язання. Це пам'ятник людям, яких ми пам'ятаємо, це наша сучасна історія, і ми прекрасно розуміємо, як кожен із нас її пережив. І хлопці, які і чоловіки, які загинули в АТО, в тому числі, вони віддали своє життя, тому що хтось із наших залишився тут. І мені здається, що в першу чергу і зараз ідуть відповідні процедури через управління архітектури. І якщо ви запитаєте мене, моя особиста думка така. Те, що стосується цих двох пам'ятників, треба розуміти, який буде кошторис і скільки це буде коштувати бюджету міста. А взагалі-то я знаю, що в Оленівському районі, в інших районах, наприклад, пам'ятники Степану Бандери, вони ставилися за кошти меценатів. Оце абсолютно правильна річ. Це коли місто дає відповідну земельну ділянку, бере на себе відповідні роботи по встановленню, по опорядженню цієї території, а пам'ятники встановлюються коштом меценатів, спільно зібраними коштами, можливо, якусь частину може додати міський бюджет. І мені здається, що це правильно. Те саме, мабуть, стосується і Бульби Боровця. Просто пам'ятник героям АТО і Небесної Сотні – це, знову ж таки, на мою особисту думку, це наш обов'язок перед людьми, які вчора і позавчора жили в цьому місті, жили разом з нами і замість когось пішли обороняти нашу державу і нас, і вони є кращими, сміливішими, ризикованішими були. І ми повинні віддати їм шану. І цей пам'ятник має бути споруджений за кошти місцевого бюджету. І в попередніх прорахунках, які були, це невеликі кошти. Mm-hmm. Просто там була певна прикра ситуація, не буду зараз на ній зупинятися, коли сім'ї оцих загиблих хлопців і чоловіків сказали ні, ми, ну, ось. Mm-hmm. Тому ми зараз знову повторюємо процедуру, і мені здається, що правильно зробити наступним чином. Але взагалі і те, що стосується Олека Дундича і цих двох пам'ятників, ми дуже рідко звертаємося до думки рівнян. Треба проводити опитування. От давайте запитаємо, є певна методика, певна вибірка, треба запитувати рівнян, як ви відноситеся до тих чи інших речей, в тому числі і в історії, як ви кажете, з оцими пам'ятниками. Ну, якщо говорити за недекомунізованого Дундича, то певне і небагато рівнян знають, що якби його могила, його пам'ятник у нас в парку Шевченка знаходиться, якщо взяти там вибірку з усього міста.
Ну, коли ви задаєте питання, ви повинні під цим питанням пояснювати, про що йде мова. Тому що дійсно, ви правильно, слушно зауважили, в ситуації з Дундичем, можливо, більшість уже і не знає, що це, хто це, що воно, де воно і як. А коли людина не знає, вона може приймати якісь хаотичні рішення або просто відповідати «не знаю». Да? А ти маєш при цьому пояснювати, якщо ти, якщо раптом ти проводиш соціологічне опитування, хто це, що це і ось таке дуже коротко. Тоді людина може більш фахово і розумно сформувати свою власну думку. От ви за час нашої розмови вже неодноразово звертали увагу на те, що завжди треба питати думку громади в прийнятті тих чи інших рішень, які, власне, стосуються тієї ж громади. Сьогодні механізм опитування людей, той, який є, наскільки він взагалі дієвий. От наче там провели соціологічне опитування, щось питали, якісь результати є, приймаються рішення, потім починається. Там люди невдоволені, там люди невдоволені, там кажуть, їхню думку не врахували, там їхню думку взагалі не спитали. Це я вже мовчу, наприклад, взагалі про ситуацію там з громадськими слуханнями по теплоенерго, що там навіть журналісти не могли знайти, де вони відбувалися. Ну, якщо навіть просто робити соціологію, наскільки зараз той механізм, який є, він справді дієвий, аби спитати думку переважної більшості людей. Ви знаєте, Слава, я не спеціаліст по соціологічному опитуванню, тому що це фах. І цей фах треба здобувати, треба трохи розумітися в цьому і вчитись. Звісно, певною мірою зрозуміло, що це може бути і маніпуляційний інструмент. Але якщо ви робите правильну вибірку і якщо ви правильно ставите собі задачу, то ви розумієте, що в місті живе така-то кількість людей. Є певні зрізи вікові. Такого-то віку стільки-то, такого-то стільки-то. І в цю вибірку ви відповідно вносите, що вам потрібно, скажімо, людей від 18 там до 24 років опитати стільки-то, по спеціальності стільки-то, і тоді це буде показувати загальну картину. Є різні речі, є опитування експертне, ви знаєте, коли опитують фахівців в тій чи іншій галузі, і воно, можливо, більш розумніше і фаховіше. Думка не експертне опитування, а таке загальне рівнян, воно менш фахове, але воно більш відповідає настроям людей. Я переконана, що тут багато залежить від того, хто проводить дослідження і як складена анкета і яким чином на неї людям пропонують відповісти. Але то, що це треба проводити, треба. Є іще річ така, як у нас же зараз в Рівному порядка 600, може вже і більше, ОСББ. Об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Це теж може бути, коли, якщо питання, що тут голови цих об'єднань, наскільки вони мають хорошу і правильну комунікацію з своїми мешканцями. Очевидно, що мають. Є загальні збори, де так само вони обговорюють питання, там пов'язані з функціонуванням цього будинку. Це теж може бути принагідно і певним форматом опитування думки людей. Якщо є збори, на них прийшло стільки-то, і ви задали одне, два, три питання, вони так само, це теж може бути. Але фаховим в усьому світі вважається, от нас, на жаль, на Заході це дуже поширено, ви це чуєте, це місцеві опитування і референдуми з того чи іншого питання. Набрали такий перелік питань, сказали людям, але вони потребують коштів. Коштів на оплату роботи дільниць. І, ну, насправді, як сьогодні показує досвід, люди на місцеві вибори не дуже активно і так ходять, а по референдуму. Хоча, можливо, я вам скажу, якщо ви правильно задаєте питання, і людина, навіть чуючи оце питання, і вона розуміє, що це вже дістало, і їй це важливо, і говорять, і ти правильно робиш потужну інформаційну кампанію місцеву, такого-то числа прийдіть туди-то, висловіться з приводу питань раз, два, три, чотири, п'ять. Я думаю, що це можливо, але такого досвіду місто Рівно немає. Там так само є ціла низка процедур відповідних. Ну ось, але думку людей треба питати, але не маніпулювати нею. Не можете ви називатися громадським активістом, приходити на сесію і казати, що я говорю від імені громади. Хто вас уповноважував? Від якої кількості людей? Чию ви думку висловлюєте? А, на жаль, такі випадки були. Я говорю від імені громади. Не уповноважувала вас громада.
Наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що ви завітали до нас, відповіли на мої питання. І дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Дякую, дякую, дякую всім рівнянам. Глядачам нагадую, це була програма «Депутатський вісник». Бережіть себе!